Росія може змиритися з санкціями та заморозити конфлікт на Донбасі. Таку думку висловив спецпредставник США Курт Волкер в інтерв'ю The Financial Times. Він наголосив, що наразі конфлікт на Донбасі лише загострюється і позитивної динаміки змін немає. Втім, якщо Росія не зробить кроків для врегулювання ситуації на сході України, стосунки між Вашингтоном та Москвою погіршаться і кульгатимуть, допоки на Донбасі не буде миру.